Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Вже багато матеріалів зібрано про війну, пишуться пісні, складаються вірші. І сьогодні будемо говорити про створення фільму. Це створення фільму про перший день війни. Війни, яка зараз охопила усю Україну, а тоді, якраз в перший день, ми ще не знали, що це таке. Отож, до нашої студії ми запросили людей, які плідно працювали над створенням цього фільму, і вже відбувся перший показ, і буде ще, і ми, звичайно, про це скажемо. Отож, Вадим Вейді, режисер монтажу та оператор, і Лідія Гужва, режисерка фільму, сьогодні у нашій студії. Дуже рада, що ви приїхали, прийшли до нас сьогодні в таку непогоду. Отож, будемо говорити про сам фільм і про те, чому про перший день, чому про ті події ви вирішили зробити фільм, адже і далі в Охтирці було дуже складно, надскладно. І знаємо, скільки загинуло, скільки людей постраждало, як це все відбулося, швидко, просто неймовірно, але от той перший день, він, мабуть, був самий знаковий, так? Як для вас, Лідія? Ну, для мене це було дуже знакова подія, те, що, дивіться, люди о 4-й ранку дізналися, що російські війська вторглися повномасштабно на нашу територію, вони знаходяться в 50 кілометрах від кордону. О 9-й ранку російські війська вже були в Охтирці, і їх вже зустріли, підготовлені були позиції, стояли люди, яких вже встигли навчити стріляти з гранатомета, і вони підбили, там, зупинили цю колону. І мені здалося, що для того, щоб така зібраність існувала, ну, мають бути якісь підстави, чи мають бути якісь умови, в яких це виникло, оце швидке, чітке реагування. Тому що, ну, для багатьох це було неочікувано, багато хто був розгублений, і коли люди так встигли зреагувати, це, ну, для мене це було щось особливе. Ми з 14-го року вже трохи навчилися реагувати, так? Тобто у нас солдати вже вміли, знали, і багато хто з тих добровольців, які були в 14-му році, так, на сході України, вони родом звідти. Тобто приблизно ось так можна сказати, що люди, можливо, розумілися, що треба і як робити. От ви спілкувалися, ну, саме з таких причин, з цієї позиції, от саме, щоб... Ну, ви розумієте, батальйон 91-й полк – це інженерний полк підтримки. Їхня головна спеціалізація – це мінування, розмінування, наведення мостових переправ, і, значить, відбуття от атак, ну, в прямий бій не є їхньою спеціалізацією. І вони це освоїли, ну, от буквально за ті 5 годин від 4-ї ранку до 9-ї, коли був Данбій. І вони настільки якось це про це скромно розповідали, що я вже записала кілька інтерв'ю, і потім згодом я тільки склала факти, що це все мова йде про перший день, про перші години, а не про якусь розтягнену в часі історію. Звичайно, потім вони були відрізані від постачання, потім надійшли там підрозділи 93-ї бригади, які у взаємодії з 91-м полком оборонили Охтирку, тому що в них було більше сили засобів. Але недаремно місто Охтирка позначено чи відзначено як місто-герой, і недаремно командир цього 91-го полку отримав також зірку героя. Це означає, що військове керівництво оцінило вклад цього гарнізону в оборону нашої держави, і мені було важливо це все розповісти, як така структура, яка не пристосована до прямих боєзіткнень, раптом вона взяла і перестосувалася, і це сталося от рівно за 5 годин. Так, і це говорить про те, що людський ресурс, він якраз зараз має усе для того, щоб можна було виконувати будь-які операції. Так, військових, звичайно, потрібно якийсь час готувати, але тут непередбачувана була ситуація. Ну, для тих військових, звичайно, які опинилися в той час і в ту мить, і правильно виконали ті завдання, які вважали на той час потрібними. Так, виходить? Ну, це з тих слів, мабуть, з людей, які говорять. Ви знаєте, вони готувалися. Всі кажуть, що ми готувалися, але ніхто не уявляв, що це саме зараз станеться, що це саме сьогодні, саме взимку, саме прямо зараз. Тобто, і знову ж таки, одна справа – готуватися, а інша справа – як ти відреагуєш, коли ось вона, небезпека вже прямо тут, і треба прямо зараз, уже там ризикуючи власним життям, хапати зброю
бігти, стріляти, нападати, ховатися. Це, ну, дуже серйозна річ, і я думаю, що ніхто не може передбачити, як він це поведе в такій ситуації, крім тих, хто там вже був. Коли от я переглядала фільм, коли я дивилася, яка кількість заїхала, от, ну, це просто, я не знаю, скільки їх було, там техніка їде, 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 і це все просто як навала, просто страшна. От я хотіла вас, Вадиме, запитати, от як вам вдалося показати саме масштаби? Адже монтаж, якраз його справа, монтажу, так, це показати чи широкомасштабну якусь операцію, чи це може бути інша якась ситуація. Тобто правильно склеїти, показати послідовність, щоб людина могла зрозуміти, що ж саме відбувалося. Ну, записали інтерв'ю, зібрали відеосюжети, які були зняті цивільними людьми, військовими, і саме документальні сюжети тих подій. От, і це все зібрали до зі слів військових, зі слів цивільних. А ще хотів сказати, що в подальшому от, не тільки війська, а ще й цивільне населення відіграли дуже важливу роль в обороні Ахтирки, в щоб прогнати ворога, тому що, ну, ворогу не було місця, де сховатися, тому що де би він не став, де би він не сховався, цивільні вже розповідали, вже показували, вже доповідали, де вони, де ворог, щоб війська могли більш якісно реагувати на це. Так, і цивільні всі разом дуже добре спрацювали. Лідія, от як вам важко працювалося над цією роботою? Ну, на ваш погляд, це ви ж не перший фільм зробили. Ні, це не перший фільм, але це от для мене завжди важко це відокремити, що піде фільм, а що залишиться. Тому що це дуже цікаві речі. Абсолютно все, що ці люди розповідали. Мені б хотілося, у нас кожне інтерв'ю там по годині, по півтори. Це все дуже цікаві речі, і треба щось вибрати, що там найголовніше. І, ну, ми намагалися, але я завжди, як творець, завжди невдоволена. Я завжди, коли бачу фільм, я розумію, що можна було ще там 300 разів краще зробити. От, і доводиться миритися з тим, що, ну, важливо показати героїв саме зараз. Це теж від військовослужбовців 91-го полку. Я почула, що ми хочемо прославити наших героїв зараз, поки вони живі. Людина має отримати по заслугам свої відзнаки, свої визнання, свою подяку. Тоді, ну, так, коли вона ще може її отримати. Звичайно, можна його і ще працювати над ними, працювати, так? Адже для режисера немає кінця і краю. Можна багато чого додавати, може якісь ще з'являться матеріали, так? Особливо документальні з'являються. І коли ви вже думаєте, ой, сюди б можна було б ще додати, то я розумію. Це так, це, як то кажуть, і творчий процес, і дуже важлива інформація. Але те, що є зараз, воно повинно залишитися таким, як є. І коли люди вже дивляться і розуміють, а найголовніше – це розуміти, що ж було тоді. І якщо подається отак правильна інформація, то це для нас, для всіх, дуже великий внесок зараз. Ми будемо тоді мати більше інформації і будемо розуміти. З приводу іноземних от глядачів, які мали можливість подивитися цей фільм, ось той, який ви зробили, чи були відгуки, чи, можливо, люди не до кінця розуміли, що тут відбувається в Україні? Вдавалося вам поспілкуватися? Ну, що стосується іноземних глядачів, у нас великий досвід з нашими попередніми фільмами про бойовий шлях 93-ї бригади. Ми отримали грант від Українського культурного фонду на переклад, і я була вражена, що перегляди іноземних глядачів вже перевищили перегляди українських. Там англомовний переклад, уже там більше 5 мільйонів людей подивилися два фільми. І вони дуже жваво відгукаються. Зараз у нас є переклад навіть на китайську мову нашого попереднього фільму. І зараз от дивляться китайськомовні якісь люди, Гонконг, Тайвань, США. І вони дуже жваво, ну, відкликаються. І мені дуже подобається читати ці відгуки, тому що для багатьох це перше відкриття цієї війни. Для багатьох саме зараз знову там повертається цікавість до цих фільмів, які вже там зняті в 16-му році. І це важливо людям пояснити, що війна у нас почалася не в 22-му, а в 14-му. І я дуже щаслива з того, що ми зробили цей переклад, і міжнародна аудиторія бачить. Я так само, я сподіваюся зробити переклад і для цього фільму про Охтирку.
і вже набраний досвід, мені, сподіваюся, дозволить це швидше зробити, ніж з попередніми фільмами. Так. А я хотіла зараз запропонувати нам подивитися хоча б початок, щоб люди мали можливість потім приєднатися, долучитися і подивитися його повністю, адже в нашій студії ми такої можливості не маємо, але хоча б трошки знати, як він побудований і який початок. Будь ласка. Ось так, ми бачимо, що тут є кадри. Так, ми можемо про це зараз трошки поговорити. Так, як ви вважаєте, Лідія, це ось той початок, який би хотілося залишити, так? Ви над ним працювали, ви, я думаю, що ці всі кадри збирали, але ми бачимо, що так досить позитивно налаштовані вояки наші, хлопці. Так? Ну, це відео, яке мені частково надала прес-служба 91-го полку, частково бійці мені вже надсилали, з якими я роззнайомилася під час інтерв'ю, частково ми їх відзняли, частково знайшли в інтернеті. І, наприклад, відеоколона, яка у цій російської колони, це дійсно та сама колона, яка зайшла в Охтирку. Це відео з камер спостереження в селі Хотині, якраз через яке проходила ця колона. І це просто небайдужі люди, які почули про мою роботу, мені порадили, до кого звернутися і хто надав. Тобто збір інформації, він триває скрізь. У всіх джерелах ми намагаємося її добути, тому що, ну, самим все це відзняти було б неможливо. Звичайно, так. А чи були іще до зйомки? От я, пане Вадиме, хотіла запитати, чи вам іще хотілося до цього матеріалу додати ще якихось робіт? Можливо, зняти щось, можливо, допрацювати? Ну, взагалі, три рази їздили в Охтирку, щоб відзняти всі інтерв'ю, щоб там вже дивилися, чи вистачає, чи не вистачає, чи розкрили цю історію, чи не розкрили. І нам прийшлось три рази їздити, знайомитись, шукати ще нові історії, знаходити ще нове відео. Ну і, як вам сказати, на сьогоднішній день, де коли передивляю якісь сюжети там в Ютубі, в інтернеті, бачу дійсно з Охтирки ті кадри, от, які б можна було вставити, але, ну, ми на той час не зайшли, і фільм вже вийшов. Що вже Ну, чудово все вийшло. Я вам скажу, що достатньо, ну, всього достатньо, все є, що потрібно. І найголовніше – це інформація. Це дуже, він має якраз ту важливу інформацію. Ви зібрали найнеобхідніше. Чи були у когось питання, чи і от як люди реагували, коли вже після того, як побачили цей фільм, був перегляд, і вже можна сказати про ті результати, ну, на які ви, можливо, очікували, можливо, ні. Ну, як ви, як режисерка, потім слухали все? Ну, я свою задачу бачила в тому, щоб просто викласти хід подій, так як я їх дізналася, і, ну, симпатично їх оздобити реальними кадрами з цієї місцевості, щоб це була, ну, документальні кадри і документальна подія. І, ну, от я цим займалася, а після першого перегляду, допрем'єрний показ був в університеті Черняхівського, де наші військові, де наші полковники стають генералами. І начальник цього закладу, він сказав, що цей фільм є достатнім доказом для Гааги. Тобто, що там містяться... Так, я якраз хотіла про це сказати, свідчення, що є всі докази, так. Да, і це краще видно, я розумію, що це краще видно глядачам, тому що мені, я настільки занурена, я просто думаю, так, сьогодні тета в нас сталася, завтра тета, як це поставити, як це зробити так, щоб це виглядало. А вже значення... Це кажуть мені люди, які дивляться з боку. Юристи також можуть долучатися і брати звідти необхідні матеріали для того, щоб справді, щоб це було як доказ. Пригощайте з чаєм, будь ласка. Добре, запропонувати вам. Я про це думала. Дякую. Так. От, Вадиме, справді для монтажера важливо показати правильний характер фільму. Оце перший ваш фільм, чи ви ще працювали над іншими? З Лідією разом працювали, чи це вперше? Ну, ми з Лідою почали працювати ще, напевно, в анексії Криму, коли в перший раз мене Ліда запросила, як в зйомочній групі, тоді стрімерів, поїхати до Криму, потім почалися події на сході України, і ми їздили, задокументовували ті події. От в такому документальному форматі, в документальних сюжетах задокументовували події війни.
боротьби українського народу проти російської агресії. Угу. Тобто це така сумісна ваша робота, і вже давно вона триває, то ми тепер можемо мати і бачити результати. Тобто все краще і краще з кожним разом, так, як на ваш погляд, тепер виходять вже фільми. Ну, принаймні швидше вони вже виходять. Ну, якщо вже так багато переглядів, це говорить про те, що людям потрібна така інформація, що вони хочуть бачити, хочуть дивитися, переглядати і, звичайно ж, розуміти, що відбувається у нас тут в країні і на що треба звернути особливу увагу. Це, мабуть, так. І це тут ваша задача, з якою ви впоралися на 100%. Ну, чи були чимось незадоволені, чи щось іще хотіли? Ну, я хочу зараз випустити фільм. Зараз ще фільм не лежить в Ютубі. Я хочу зробити одразу субтитри англійською мовою, щоб фільм, коли вийшов, одразу англомовна там закордонна аудиторія мала можливість переглядати, щоб бачили наші українці, які почують розмову, і щоб міжнародна аудиторія могла читати, могла розповсюджувати. І минулого разу, коли ми робили фільм, нам знадобилось 2-4 роки, щоб там перекласти наш перший фільм. А зараз я вже зрозумів, що відгук. Я просто навіть не думала, що кому це цікаво. Це наша внутрішньоукраїнська, внутрішньоармійська навіть історія. Там мало цивільних, мало котиків і собачок. Але, ну, на мій подив, люди дивляться, люди, деякі цікавляться подіями, вони хочуть про події, вони хочуть бачити людей, які дійсно робили. В нашому фільмі тільки ті люди, які особисто брали участь в обороні Охтирки, тим із 91-го полку. Звичайно, мені б хотілося зняти фільм і про роль 93-ї бригади в обороні Охтирки, там визначну, і про роль цивільного населення, тому що оцей успіх був досягнутий якраз завдяки тому, що і цивільне населення, і два підрозділи Збройних сил так разом співпрацювали, що вони разом всі відбили, ну, цю російську навалу від свого цього маленького містечка. А я хочу сказати, що фестиваль продовжується документальних фільмів, і він ще буде активно у нас, у нашому місті, наша земля. Він називається, і ми, звичайно ж, хотіли би запросити усіх до переглядів фільмів, тому що це дуже важливо. І не лише цей фільм, чи будуть інші, і інформація буде, так? Пані Лідіо, вам є що додати, так, з цього приводу? Ну, сьогодні ввечері в Музеї історії Дніпра продовжаться покази в рамках фестивалю «Наша земля», і там будуть показані перші дві серії нашого фільму про бойовий шлях 93-ї бригади в 14-16 роках. 93 бій за Україну, перша і друга частина. І в наступній вечориці фестиваль продовжиться, і з часом буде ще один показ фільму про Охтирку, цього 91 «Доброго ранку, ми з Охтирки». Поки що його нема в Ютубі, був тільки один показ на Суспільному, так що всі, хто захочуть подивитися дніпряни, слідкуйте за фестивалем «Наша земля», і там будуть... Ну, я вам скажу, що я подивилася, це взагалі той фільм, який варто подивитися усім. Я так вважаю, тому що там, окрім інформації, ще і видно, які саме люди там були. А це люди, якими ми зараз пишаємося. І справді все показано. Показано так, як і цивільне населення спостерігає, дивиться, і вже починає активно співпрацювати і реагує. І видно, що там відбувається, які масштаби, величезні масштаби цієї трагедії, і як вони заходять, і все це показано. І треба просто переглянути, подивитися і мати уяву, якщо хтось не розуміє, що насправді в Охтирці було, то треба обов'язково подивитися. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Дякую, що ви це зробили, що ви постійно працюєте над документальними фільмами. Це дуже нам потрібно. Це залишиться ще і для нащадків, і для наших дітей і внуків, щоб вони дивилися, бачили і щоб розуміли. Ну, це, мабуть, найголовніше. Дивіться наше кіно. А ми зустрінемося за декілька хвилин.